розпочинати нашу секцію. Значить, Surface Physics, Nano and Microelectronics. Це перший день роботи нашої секції, ще також буде завтра, друге засідання. От, я бачу прошу про це сповістити. Так, ну, давайте я пройдусь по, значить, перша доповідь. Study of the quantum efficiency of radiation and physical properties of heterolayers based on cadmium telluride obtained by the isovalent substitution method. Так, чи є у нас такий доповідач? Немає. Так, другий. Фотон драг. Ну, давайте так. О, хтось уже під'єднується. Ні, це, мабуть, треба трошки почекати, поки зберуться люди. Може, якісь там проблеми з інтернетом, проблеми з під'єднанням. Так, а це в нас хтось із доповідачів під'єднався? Так, це доповідач, але я 8 в списку. Ага, ви аж 8. Значить, я зрозумів. Ну, але все одно це добре. Єдине, що наш часто вже, в принципі, секція повинна починатися зараз. Я все ж таки пропоную, давайте ми трошечки почекаємо. Ну, може, у людей якісь технічні там проблеми. Взагалі ми будемо робити так, ну, якщо нема там якихось попередніх доповідачів, то ми будемо надавати слово тим, хто є. Ми розуміємо, зараз час тяжкий, може в когось електрика пропала, може в когось інтернет-доступ зник. Тому будемо тоді, в разі, якщо потім люди будуть під'єднуватися, ми потім теж, відповідно до послідовності доповіді, будемо надавати можливість розповісти. Тобто, зрозуміло, що в наших умовах, в яких ми працюємо, ясно, що абсолютно дотриматися регламенту і розкладу, мабуть, важко, і не варто на це очікувати, ну, але тим не менш, будемо пробувати. От. Так, давайте десь почекаємо ще, ну, може, хвилин там 10, може всі під'єднаються, там чи ще хтось побільше під'єднається. От. І тоді почнемо вже. Тобто чекаємо там десь до 14:40. От. Ну, якщо у нас є хоча б один доповідач, то тоді почнемо з пані Анастасії. От. А далі будемо сподіватися, що ще хтось до нас доєднається. Так що ще давайте хвилин 6 почекаємо. Я перепрошую, але я саме зараз не готова. Я на 16-ту приблизно орієнтувалася. Ну, тут справа така. Хто коли готовий, то тоді буде виступати. Зрозуміло, що тут примусу немає. Так. От я бачу, люди пішли під'єднуватися. От це вже видно, пішли приєднуватись учасники. Так. Бачите, треба не поспішати, а все ж таки трошки почекати. Так, всі, хто приєднався, я вже бачу, тут додатково приєднались учасники. Я вас вітаю. Мене звуть Горячко Андрій Миколайович, я ведучий цієї секції. Значить, ми вирішили почекати десь до 14:40, бо, можливо, у людей є якісь проблеми там з під'єднанням. От. Доброго дня. Так, і от тоді ми десь почнемо. Так.
Так, а скажіть, а ви доповідаєте? От ті, хто тільки що під'єднались? Доповідаєте, ага, дуже добре. І ви теж, так? Чудово. От у нас вже є, значить, 3 доповідачі. Дуже добре. Так, ще 5 хвилин чекаємо і тоді розпочнемо. Я хотіла раніше під'єднатися, щоб перевірити, наскільки я вмію користуватися вашим цим мітом. Будь ласка, можете от прямо зараз, давайте потренуємось. Робіть, включайте трансляцію вашої презентації на весь екран. Угу. Нормально? Так, да, в принципі, ми бачимо, значить, це у вас повноекранний режим, чи все ж таки, єдине, що можна ще покращити, мені здається, це якщо ви зробите повноекранний режим, бо я бачу, у вас трохи ще там видно верхня строка вашого комп'ютера, там нижня панель. Справа в тому, що коли я пробувала, коли я тренувалася, то в мене повноекранний режим чогось не працював, того я на цьому зупинилася. В мене воно не висвічувало в цьому. Ні, ну в принципі ми бачимо, тут питань немає. Значить, от, так що, ну, вже як є. Мені так здається, що у вас він по горизонталі повноекранний, чи ні, а от по вертикалі точно не повноекранний, ну тому що ми ж бачимо там от панель інструментів, це що у вас, Windows чи що там. Ага, я відкрила не повноекранний, а режим для читання. В принципі, якось так, я зрозумів. Ну, добре, якщо це єдина можливість, то, звісно, будемо так. Ну, принаймні, ми бачимо, що йде відеотрансляція, і ми вас чуємо, тобто, по ідеї, проблем не повинно бути. Ага, так що закриваю, так? Там можно через F5 и альтапом. Что? F5, F5 нажали, это полноэкранный, а потом альтап. И просто выбрать экран, который нормальный. Так, еще раз. Вот вы... Нажимаю F5. F5, да. І альтап. Ну, бачите, воно взагалі вирубило. Так що ну, тут... у него, видать, альтап не работает. А теперь альтапом на вот этот экран, который полный. Так, ще хтось приєднується. Доброго дня. Ну, пані Ліна, якщо у вас дійсно, ми побачили, що це, ну, така спроба, вона просто припинила вашу презентацію, це, мабуть, проблема. Так воно вона має, Ліна, ви маєте вийти з той екран, оту презентацію F5, а потім альтапом на Google Meet. Ну, ми вас почули. Тут же ж питання в тому, що іноді дещо не працює. Пані Ліна, ви включіть мікрофон, ви щось говорите, але ми вас не чуємо. У вас мікрофон виключений ще. Не забувайте, коли ви говорите. О, ось так, так. Зрозуміло. Так, ну що ж. Там треба просто F5 і альтапом перейти на Google Meet. Я на Google Meet, розумієш? А то, от дивіться, ви то пропало, да, то вийшло.
То в мене ось вона як. Оце окно і демонстрація. Отак от в мене. Ні, ну нехай так як є, це вже я з тобою тоді потренуюся Вот, іншим видите, разом. как у меня? Вот так вот можно сделать. Вот у меня вот так вот. Я не зовсім Так, розумію, яка в тебе різниця, чесно кажучи. Ну там різниця в тому, що є там. Це зараз. Це треба. Ну, добре, але я хочу сказати, от ви зараз обговорюєте, але і в тому, послухайте, шановні колеги, прошу уваги, от реально і так, от ви зараз продемонстрували свою презентацію, Да. і та, що була у пані Ліни попередня, але розмір на екрані самого слайду ідентичний. От тож, може, ми не будемо витрачати на цей час, тому що я бачу, що розмір самого слайда, він ідентичний, тому тут нема про що сперечатись. Шановні колеги, я думаю, що нам уже час починати працювати. Уже всі, хто могли, очевидно, мали змогу, приєднались. Значить, звичайно, наше засідання буде записуватися. От я зараз включаю запис. Так, я сподіваюся, що всі із цим згодні. От, так. Тоді мені на англійській мові краще. Значить, робоча мова нашої конференції, звичайно, англійська, але якщо серед нас немає людей, які не розуміють української державної мови, то, звичайно, можна і, вибачте, якщо серед нас немає людей з інших держав, то ми можемо українською мовою. Це якщо тільки є люди, які не розуміють українську мову, то може іноземці, то тоді, звичайно, бажано було б англійською. Але, в принципі, це на ваш вибір, як вам зручніше. Ну, я так бачу, що тут всі учасники з України, так? Якщо хтось є не з України, то повідомте, але поки що я не бачу. Тому, як вам зручніше? Можете українською, можете англійською. Тут у нас така є свобода. Значить, ну що ж, запис пішов. Шановні колеги, давайте я ще раз привітаю всіх, хто приєднався. Вітаю всіх учасників нашої секції. У нас сьогодні достатньо велика програма, значить, багато доповідей. Ну, очевидно, тут є не всі доповідачі, тому давайте я пройду по порядку. Значить, перша доповідь. Study of the quantum efficiency of radiation and physical properties of heterolayers based on cadmium telluride obtained by the isovalent substitution method. Є у нас доповідач на першу доповідь? Немає, так? Друга доповідь. Photon drag effect and its influence on the optical, electrical and magnetic characteristics of nanofilms. Це друга доповідь. Чи є у нас цей доповідач? Так, теж поки що немає. Третя. Microwave properties of composite based on polyurethane and carbon nanotubes. Це третя в нашому списку. Немає доповідача? Чи є? Нема? Так, ну, Цікава може ще доповідь, хто. але нема учасника. Ну, може ще будуть підключатися, я скажу, може у людей немає електрики чи інтернет не з'єднує. Так, четверта доповідь. Size effect on electrophysical parameters of ferrum, silicon, oxygen 2, magnesium oxygen or hafnium oxygen 2 discontinuous multilayers. Ця доповідь як? Так, це у когось якийсь звук, так? Так, ну теж ніхто не оголошує. Так, добре. П'ята доповідь. Importance of the surface for the manifestation of electromagnetic properties of nanopowders. Ліна Сартінська, це, мабуть, ви, пані Сартінська, так? Так. П'ята, да? Importance of the surface for the manifestation of electromagnetic properties of nanopowders, так? Добре, ну тоді виходить, що ви у нас перший доповідач, тому я прошу вас знову продемонструвати екран і
Ми вас слухаємо. І ще я дуже прошу всіх учасників, якщо, от, зокрема, пане Костянтин, якщо ви зараз там не задаєте питання, той, хто не доповідає, всі, будь ласка, вимкніть мікрофони, тому що там шум тоді йде, ну, погано для запису. От. І я теж виключаю свій мікрофон. І чекайте, хвилиночку, я не можу знайти опцію, де... оце, здається, розпочати презентацію. Ага, зрозуміло. Все, ми вас уважно слухаємо. Ага, ну я буду частково англійською, частково українською. Як вам зручно? Ага, as you wish. Окей. Так, а тепер я не маю своєї доповіді. Ну, вона ж у вас була на комп'ютері тільки що, ви ж її нам демонстрували, тож. Так, а тепер, бачите, вона пропала. Зараз, хвилинку. Мені сказали, що треба вимкнути, а потім знову вімкнути її. Ну, там треба, там ви свій файл знайшли цей? Костя, давай не це. Так, скасувати, зараз знову попробую. Ух! Це сьогодні ранком мучилась. Бачите, вже вона була на екрані, я ж не знав, що нема попередніх нікого доповідачів, то треба було вже не вимикати. Не кажіть. Ну, зараз подивимося. Я сподіваюся, що все буде в порядку. Зараз наново. Так, вікно. О, тепер вона є. О, слава Богу. Добре. Тоді включайте трансляцію. Так. Є. Окей, чудово. Чекайте, а як тут десь має бути регулювання? Щось вона не видно в мене. Я не можу. Так, ну. Ну, ось ми бачимо, прокручуються слайди туди, назад, вперед, назад. Так, все є. Добре, Добре, так, увага, колеги, всі вимкніть мікрофони, ось я теж, тільки той, хто доповідає, той включає мікрофон. Угу. Тобто, шановні колеги, на жаль, нас мало, але, в принципі, можливо, ви щось скажете з цього приводу. Це презентація не стільки для того, щоб продемонструвати там свої якісь досягнення, а демонстрація того, що я б хотіла з кимось порадитись відносно цього явища, яке я спостерігаю. Значить, importance of the surface for manifestation of electromagnetic properties of nanopowders. Ця робота була зроблена з Інститутом металофізики і Інститутом напівпровідників Ігор Ворона і Владимир Крачевський. Наступний. Значить, abstract. This work continues the interaction of ceramic nanopowders with electromagnetic fields. It was demonstrated that as the received nanopowders can interact with magnetic fields in the same way as iron particles. Чекайте знов, господи, не так натисла. Це conclusion. О, господи, я вибачаюсь. Так. EPR spectroscopy confirmed the presence of paramagnetic properties in nanopowders, ceramic nanopowders. Since paramagnetic properties are caused by presence of atoms on the surface that have broken or unfilled bonds, saturation of the surface with oxygen results in the loss of magnetic properties due to compensation of these bonds. For consideration, as initial powders, I took plasma chemical synthesis powders. It's silicon nitride, aluminum nitride, alumina, and titanium nitride. As you can see, these powders approximately their size from 1 nanometers to maybe
some 100 nanometers. It's a very broad distribution of size of these particles. Another part, another nanopowders that I work with, it's particles of boron nitride which was produced from boron, but size of this boron 50 nanometers, 200 nanometers, and 2 microns. And this sample, it's a boron nitride of Chamber company, powders of Chamber company, was selected for the comparative study. So you can see all my powders. Next, as received, silicon nitride interacted with magnet. It was a surprise for me, and I don't know what should I think about it. Later, it's not my experiment, it's an experiment from internet, but I had the same phenomena in the past, a very long time ago. When I hot pressed this sample, I produce ceramic cutting tools. Ceramic cutting tools based on silicon nitride, alumina nitride, and titanium nitride. And sometimes in these samples, I could observe dark layer around on the edge of sample. It's samples for cutting tools. If temperature, if dwell time was long, this size of this surface, dark layer, was more. And we had, of course, some samples without any difference in colors. We tried to find this difference, some difference in the properties. For example, we tried to use these cutting tools for like cutting tools, but we did not find any. Any difference between this dark place and the light place. We tried to investigate also hardness and distribution of element distribution, but we did not find a special difference. I have found literature. I have found a paper about this layer, Japanese paper. And they tried to explain such phenomena with different properties. But this difference in properties that they presented was not persuasive, убедительный, was not enough up to me. So it's without explanation. And the next sample. Next to ceramic samples, this ceramic sample was produced for high purity alpha alumina from Japan, main size 190 nanometers. And it was produced some cylindric samples, and I investigated cutting properties of these samples. And it was interesting for me that cutting wear rate of the surface of the sample wear rate was less than wear rate inside samples. So because you can see 2 hours and 4 hours. When we hot pressed this nanopowders at low temperature, for example, 100, 1,300 and 1,500. When we use higher temperature, 100 and 1,600 and 1,070, we have normal phenomena. Wear rate on the surface. Higher than inside. It's not clear why so, because
there is like something like stratening layer. То есть вначале у нас упрочненный слой, а потом идет неупрочненный. It's strange layered structure. We investigated a surface of this material of the samples, and discovered that on the surface structure is more fine-grained structure. Structure inside samples more coarser. We investigated distribution of elements of this in the samples, and inside samples we had more oxygen, less carbon, but it's not clear why so. And why here on the surface there is a threatened layer at low temperature, not explained at the time when we investigate. Next, I took boron nitride nanopowders, and I have opened that there are paramagnetic properties. Paramagnetic properties, we investigated nanopowders of boron, which obtained from boron 50 nanometers and 200 nanometers, produced from boron. It would be better to present boron nitride size. I was in a hurry and I did not think enough good about it. And for comparing, we had spectromagnetic studies on boron nitride chamber company. Particle size of this boron nitride 600 nanometers. It's okay, we have paramagnetic properties, but later these paramagnetic properties, 2 years later, because I had some private circumstances, disappear, and now I cannot present anything. So I made such conclusion. The paramagnetic properties in nanopowders are a direct result of broken or unfilled bonds which formed during synthesis. When these bonds get saturated with oxygen, the paramagnetic properties are essentially neutralized. In material science, this kind of insight is key for developing and optimizing new materials for specific application. In practical use, these principles are harnessed in several fields. For instance, paramagnetic properties of nanopowders can be critical in magnetic resonance imaging, where they enhance contrast agent, providing clear images. In the word of in the world of catalysis, controlling surface properties of nanopowders can improve the efficiency of chemical reaction, making process cleaner and more sustainable. And in the realm of quantum computing, managing these properties help to in creating stable qubits for more effective quantum information processing. So I would like to add, it's just conclusion with help of GPG, and I would like again, disappear, this paramagnetic properties disappear. And here, for example, I try to repeat these results. I could not repeat this interaction with silicon nitride. And the investigation oxygen content, it's confirmed conclusion. The content of oxygen, free oxygen in silicon nitride was instead 1% at the beginning, when powder was received. This content became 5 or 9%. Moreover, it was interesting result when we use, for example, when we use
liquid for mixing of this silicon nitride. We use, for example, liquid without oxygen. It's gyptan, gypsan, and we could produce these samples at the temperature lower 200 lower than before. For example, I used to use 1800 degree, and this temperature become 1600 degree C. Okay, and moreover, I would like to add in my situation, I met colleague who made a report in our institute. He told that he had magnetic properties in carbon anions at the beginning after receiving of this carbon anions. After some seconds, this magnetic properties was disappeared. This is disappearing. I would like to say that such phenomena I have found in the little confirmation of this phenomena I have found in a theoretical Chinese paper. They conclude that on the surface of that oxygen can affect on the surface of the nanopowders, and these powders stop to be paramagnetic. I suppose that maybe nanopowders can be used like magnets in future if we can save a surface of nanopowders without oxygen. We can produce absolutely new magnets powders. I don't know. It's for your opinion. So I would like to finish my report, and I'm listening some question, maybe some interest in adding, because I don't know about this material very much. I just started to work with such phenomena. Thank you very much for your attention. Thank you for a very interesting talk. So please, any questions are welcome. Not so many people, unfortunately. I have maybe I can ask a question. You mentioned that your particles, but my question is exactly which particles, that they can be used as qubits for quantum computing. Are those? Did you mean boron nitride particles? In general, I don't know exactly. It's maybe any particles, any nanoparticles. If we can avoid this oxygen, we can be any another particles. If you understand, magnetic properties. So do I understand correct that oxygen, if there is oxygen on the surface of these nanoparticles, they are not magnetic anymore. They don't have any magnetic moment. Yes. Well, this is very interesting, but can you about the origin of this effect? What is in physical nature? Time after these properties disappear, so it's not
one boron and two boron vacancy. So your powder was stored in air for 2 years, yes, right? Yes. And then magnetic properties disappear. Well, but Yes. of course, you have to. 2 years is a lot of time. Exactly. So they have oxidized. Yes, and free oxygen, for example, in silicon nitride increased from 2% to 5 and 9%. So because its powder is very active, nano powders is very active. As you understand. Yes, but this is understandable. Of course, at room temperature, these processes are not very active, but still, we can understand that oxygen slowly interacts with whatever is in it, and yes, and things get oxidized. Even such, obviously, as you say, such materials as boron nitride is very inert material, or silicon nitride is also an inert material. However, obviously there is some oxidation that you, according to the results that you report. Very interesting. Because this powders is very active. They are very small and the surface is very high. Yes, of course, sure. Because it's a nano-sized particle, so it's a nano powder. Of course, we expect the chemical reactivity to increase with such a small and dense powder. Okay. But maybe other questions from the audience? Kostya, maybe he is worried about his report, so it's difficult for him. But what should I do with this phenomena? Is it possible to use this magnetic properties, the ceramic powders? For me, I don't know how to use. Moreover, I would like to say, no, it's new magnet maybe. Is it possible to use like new magnet? It can, in general sense, of course, it can be interesting in terms of maybe some applications in some technology, but of course, you have to find, well, first of all, it should be reproducible, because in your talk, you mentioned that there were some problems with reproducibility. So, of course, we must be very completely sure, yes, that these particles, these powders are magnetic. But if so, then I think it can be useful in some applications. Well, I mean, you have to talk to technology people who can be your customers, so to say, yeah, who can be interested in such magnetic powders. Well, but I don't. Well, it's very hard for me to say right now. You have to think about this. What the applications can be. And you have to think a lot. Yeah, carefully consider the applications. I will try to find some chemist who can save surface. It would be nice to save surface, and after that, it's another task. Yes. But of course, it's very interesting. It would be also interesting to see if it's theoretically can be calculated the magnetic moment of the particle, and compare it for the cases with oxygen present on the surface and oxygen absent on the surface. This can be, of course, very interesting, but it would be very nice also to have a theoretical view of this phenomena, how the magnetic moment disappears due to oxygen interacting with broken bonds. I found this particle, and it's explained, but explanation is very nice, but what should I do next? What should I do? Yes. Well, we have to think about, we have to talk to some technology people. They may know for sure, but it's very hard to tell in advance which technology can benefit from such powders.
But I'm sure there can be some technologies in various fields which can be interested in such powders. Okay, But who work yes. with magnets? Could you advise somebody who are specialists, who is specialist in this field? But yeah, maybe there is some institutes of magnetism. There are, I think, a lot of people in the Institute of Metal Physics, and also maybe some other institutes. Yeah, of course, you have to find people who work with magnetism. Yes, and of course they will know better how to utilize your powders. Yeah. Mhm. Anyway, Are there any people in in your faculty? Are there people who work in the fields of magnetism? yes, of course. At the Department of Radiophysics, there is Professor Savinko. He's a head of a chair, and as far as I know, they have a number of people working with. Mainly, they study magneto-optic effects. But yes, they are. Yes, they have to do with magnetism. They do a lot. They study magnetic properties quite a lot. So, and I think he is also at this conference, but as a parallel, one of the parallel sections, Professor Savinko. You know, you can find him in the program of our conference, but in the parallel section. Okay, I will take into account. I will try to connect. Yes, sure. Okay. You're welcome. Okay, any other questions from the audience? No, questions disappeared. Okay, then let's thank the speaker. Давайте подякуємо пані Ліні за дуже цікаву доповідь, за дуже цікавий ефект, який вона нам презентувала. Ну, тоді ви можете зупиняти вже вашу презентацію. А як її зупинити? Зупинити. Так. О, ось вона зупинилась. Так. Давайте далі спробувати рухатися по нашій програмі. Значить, от доповідь номер 6. Calculation of radio-optical parameters of ferrum gadolinium 203 film nanostructures in the decimeter range. Чи є в нас доповідач ось цієї доповіді номер 6? Тільки що він був, це ж Костя. Серйозно, так? Ну, тоді ми йому дамо можливість, коли він знову підключиться, можливо, просто перервався інтернет, таке зараз буває, тут така справа. Давайте поки що. Ми все одно потім, я буду знову весь список проходити спочатку до кінця заново, і, можливо, питати, чи не приєднався хтось. Так, доповідь номер 7. Size effects in the electrical conductivity of island and discontinuous multilayer structures based on ferrum nickel and silicon oxygen. Silicon oxide. Так, чи є у нас хтось із цих співавторів? Немає. 8-ма доповідь. On the correlation between electronic and mechanical properties of phosphorant. Так, чи є в нас доповідач про такий цікавий матеріал, як фосфорен? Так, є. Є. Ага. Будь ласка, тоді. Так, все добре. Включайте вашу презентацію. Це пані Анастасія, так? Так. Включайте, будь ласка, вашу презентацію. Зараз одну хвилиночку. Так, і я ще раз попрошу всіх учасників, хто не доповідає, вимкнути мікрофон. Так, все, так, видно?
Починай. Чудово видно, да, дуже гарно видно. Починайте. Okay. Good afternoon, dear colleagues. As it follows from the title of the presentation, it concerns the contribution of some mechanical characteristics of phosphorine to its change of electronic structure parameters. One second. Я перепрошую. Can you see next slide? Так, ми бачимо все чудово. Другий слайд, так. Okay. Розповідайте. Ми вас слухаємо. Okay. The object of our study is a single-layer black phosphorus, phosphorine, which has been exfoliated from the bulk phosphorus in 2014. This slide reminds the perspective, top and side views on the phosphorine crystal structure. The structure is puckered and so possesses the strongly anisotropy. The lattice is characterized by two main directions, zigzag and armchair. The unite cell and Hopin parameters for the first 5 nearest bores are denoted. Table in the slide collects some data from several works where authors reported on the calculated Poisson ratios. In contrast to graphene, for which the Poisson ratio nu is isotropic, in case of phosphorine, nu is different for two in plane stretching directions. Moreover, the out-of-layer Poisson's ratio appears and depends on the in-layer uniaxial tensile direction as well. All values in the table indicate an anisotropy and mechanical response of phosphorine. However, they are significantly discrepant and inconsistent. In addition, a negative Poisson ratio in the out-of-plane Z direction under the uniaxial stretching along zigzag X direction is revealed in some works. At least in the narrow strange range from 5% of compression to 5% of stretching. Such a discrepancy in the Poisson values, adapted from the literature, contributed to our motivation in the study of the bond lengths, bond angles, and their response on the applied strains. Another motivation deals with the significant literature discrepancies in the band gap value of phosphorine from 0.76 up to 2.1 electron volts, obtained within the framework of different approaches, standard generalized gradient approximation, GGA, or so-called GV approximation, and using various pseudopotentials, Padu-Berger-Erzenhof, PBE, or Hertz-Kuseria-Erzenhof. Motivated by the literature discrepancies in the structural and mechanical characteristics of phosphorine, we study how these characteristics correlates with its electronic structure, or more precisely with the band gap as a function of applied strain.
We consider two types of the strains, uniaxial tensile and shear deformations. Both types can be directed along armchair or zigzag edge. Independently on the strain type, the deformation induces the change of the bond lengths and thus the changes of the Hopin parameters between different atoms. Due to the extraordinary mechanical flexibility, phosphorine can sustain the elastic deformation up to its failure limits about 27–30% at uniaxial strain, depending on the stretching directions, and up to 10 to 18% of shear strains. Interestingly, that in the literature, some authors claim even about higher non-destructive limits, about 48% of deformation along armchair direction and about 11% along zigzag one, and up to 30–35% of shear strain. To study the structural as well as electronic properties of phosphorine, we use the first principles calculation via the quantum espresso electronic structure simulation package, which includes the DFT. As both figures in the slide show, monolayer phosphorine with applied strain along the zigzag X direction is more stable than that with applied strain along the armchair Y direction. In other words, the phosphorine is more easily deformable along the zigzag X direction as compared to the armchair Y1. It seems understandable if we look at the structure, since there are much more non-zero bond length projection on armchair Y direction as compared with those in zigzag X direction. Also, it correlates with available in the literature in plane Poisson ratios, which are several times higher for zigzag strains in comparison with armchair 1. This slide demonstrates the intraplanar L1 and interplanar L2 bond lengths as the functions of the uniaxial tensile strain along zigzag and armchair directions. All dependencies of L1 and L2 exhibit approximately more or less linear behavior. It's quite understandable that with all different directions of strain, the intraplanar bond length L1 increases with increasing deformation, slightly at the zigzag strain and strongly at armchair 1. In contrast to L1, the interplanar bond length L2 increases with applied strain along zigzag X direction, however decreases with increasing strain along armchair Y direction. A similar situation is for shear strain. Firstly, all dependencies of the bond lengths L2 and L1 and L2 manifest approximately linear dependencies. Secondly, the intraplanar bond length L1 increases with increasing deformation along both directions, slightly for armchair shear and little bit stronger for zigzag 1. However, the interplanar bond length L2 remains practically unchangeable with applied strain along both directions. Here we see the intraplanar θ1 and interplanar θ2 bond angles depend on the uniaxial tensile strain along the zigzag and armchair directions. Interestingly, that the bond angle show an opposite tendency under
different directions of applied strain. With increasing the strain along zigzag x direction, the interplanar bond angle θ1 weakly decreases, whereas the interplanar bond angle θ2 increases. However, with increasing the strain along the armchair y direction, the interplanar bond angle θ1 significantly increases, while the interplanar bond angle θ2 weakly decreases. Another situation occurs for shear deformation. While the intraplanar bond angle θ1 greatly decreases for both directions, the interplanar bond angle θ2 remains practically unchangeable, as it's for the interplanar bond length L2. Calculated bond lengths and angles allow us to calculate the Poisson's ratio and compare them with those available in the literature. This ratio acts as input parameters in the tight-binding model used to calculate the density of states and therewith extract the band gap value in the phosphorine electronic structure. We describe this model in our recent papers mentioned in the references in abstract. As known, Poisson ratio relate with elastic moduli and depend on the direction of strain. That is characterize the structural and the mechanical anisotropy of phosphorine. Therefore, to examine the correlation between the mechanical and electronic properties of phosphorine, we calculate how the band gap varies depending with strain for different Poisson ratios. Performing such a procedure, we introduced parameter beta, which describes how the band gap changed with a change in strain. Actually, beta acts as an analog of the thermal expansion coefficient or compressibility coefficient. As estimation of the diagram shows, in the strain, if the strain increases by 1%, the band gap varies by 0.1 electron volts for a higher ratio of in plane Poisson's ratio along two directions, and 2 times less to lower ratio. Thus, the stronger anisotropy makes it possible to manipulate and control the band gap in a more wider range. So we came to the following conclusions. High structural anisotropy of monolayer phosphorine manifests in its mechanical properties, particularly in its response to applied uniaxial tensile and shear strain. Phosphorine is more stable, being strained along the zigzag direction as compared with the armchair direction for both deformation types, tensile and shear. All calculated structural parameters, the intra and interplanar bond lengths and angles, manifest approximately linear behavior under the tensile and shear strains along both considered directions. The intraplanar bond lengths behave similarly with all types and directions of deformations, increase slightly or strongly. However, the interplanar bond lengths can increase, decrease, or remain practically unchangeable depending on the strain type and direction. In contrast to the bond angles show an opposite tendency, decrease or increase under different directions of tensile strain. However, behave similarly for shear strain.
The stronger structural and mechanical anisotropy makes it possible to manipulate and control the electronic band gap of phosphorine in a wider range, which can be used to decision its potential application in electronics and stringtronics. Thank you for your attention. That's all. Okay, thank you for a very interesting talk. Any questions, please? Any questions from the audience? I have question. Yes, please. I would like. It's mean. I don't understand. At the end of the report, I understand that angle and the lens have opposite properties or no effect on the band gap or no. Thank you for your questions. There are no opposite tendency, and by angles and by bone lengths. There are different effect different. Yes. But if they work together, how they can affect on the band gap? Excuse me, can I join as a co-author? Do you hear me? Yes, we hear. Yes. Okay. Yes, we hear. Please. You see, the purpose of this study was to know how the strain is correlated with electronic properties, with band gap. So if you ask how angle affect a band gap, nothing. There are no effect because band gap do not depend on angle. When we say about bond length or about angle, what does it mean? We say about the structure of phosphorine. The structure of phosphorine is such as it is, but with the strain, angles have a tendency to be changed. Mm-hmm. We showed how this angle change. We showed how the bond length change. We observed that sometimes the dependence of the length and of angles can be different. It depends on the structure of the phosphorine. But we cannot say how angle affect band gap, because we can say only how angle change, and then depending on the current, depending on the instantaneous value of the angle, we can calculate some electronic properties, for example, band structure, band gap, and so on, and so others. And so we I think I don't know if you understand what I say. No, okay. It was a difficult presentation for me because it's not my activity. I just interested in band gap. In band gap, because band gap up to me it's difficult to find one band gap. Used to because we have structures, difficult, complicated structure. It is not possible to find the one band gap. Band gap can change in different direction, as I understand, in your case. When you say one band gap, I don't know what do you mean, but when we have a structure of this system of phosphorine, this object of the study has band gap about 1.5 electron volt in unstrained state. When we apply strain, really, due to strong anisotropy properties of this structure, band gap varies differently depending on not only depending on the value of the strain, but also depending on the direction of the strain and
Moreover, depending on the type of the strain, it depends on what is the strain is uniaxial, biaxial, or isotropic, or it's shear, and some other strains. And Understand. Okay, so it's depend of your нагрузки. on the stress, on the loading. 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 Understand. But if you without loading, you cannot find different band gap in different direction. What Structure. to my mind, it is incorrect question. Band gap is electronic characteristic of the structure, and this value show. Using this value, we can say about properties of this system: metallic, or semiconductor, or dielectric. In this system, when the phosphorine is unstrained, for example, at the usual condition, it is a semiconductor. But we show that using different types of strain, we can transform. We can change this material into metallic, maybe not metallic, but semi-metallic, because band gap can be varied from 0 to very large values. That is from metallic properties to wide band gap semiconductors. I understand your idea. It's just question for me because up to me, I suppose that band gap can be different because we have, for example, if I consolidate powders, in different powders we can have different band gap, and the grain boundary has another band gap, and so it's very hard to get very sharp band gap. Maybe band gap for normal materials, that natural material is very complicated. Yes, because in your study you have a multi-component system, multi-phase system, and that is the reason why. And So, in our calculation, this is more simple system. I understand. it's like a single crystal. Yes, Like and another question: armchair and zigzag, like in carbon. So Yes. the same structure in carbon and Graphene. phosphorene has the same like carbon. Like carbon, like two-dimensional carbon, for example, graphene. Graphene, understand. Thank you. Sorry. I finished the question. Okay. Any other questions from the audience? Maybe if there are no further questions, maybe I can ask two very short questions. So why did you decide to study the mechanical properties of the phosphorine? Are there any ideas of practical applications? Because this material is, of course, quite unusual, quite new. So are there any particular interests that leads you to investigating these mechanical properties? And second, can you tell us more precisely about what kind of pseudo potentials did you use? So did I understand right that this was not the local density approximation pseudo potentials, right? In your calculation. When you say about potential, what do you mean? About potential in for what? For calculation of band gap, or in time binding model? Well, obviously for the DFT, because in tight binding maybe Okay. in the DFT part of your calculation. So what was the approximation for the exchange correlation functional? It was so-called PBE approximation Perdue. Berke-Erzenhof. Yeah. Yes. Berke-Erzenhof. PBE approximation. Yes, okay, I remember, but still, what was the reason to choose it? Why not local density approximation, for example? Are there any physical reasons?
we use computational package, and this potential is implemented in this package. And really, there are different potentials, and we know that depending on the potential we use, we can obtain a little bit different band gap values. But the tendency, the stress dependence of this band gap is the same for all potential. The difference is only on the value, and it is well known that in the literature that, for example, this potential that we use, PBE, it's a little bit underestimate band gaps for all materials we know. Okay. And about first question, you know, some years ago, the new direction in the physics start to be developed, and this direction is so-called straintronics. It's because some materials possess very good mechanical properties. For example, phosphorine, like graphene, can sustain the stresses up to not 1 or 2% as metals, but up to 30 or 35%. And it means that we, not we, but maybe engineers can try to use these materials, phosphorine, graphene, and some other different two-dimensional materials, germanen, arsenen, in straintronics. That is to correlate, to regulate electronic properties, for example, conductivity, using different types and direction of strain. Okay, thank you very much. So if there are no other questions from the audience, if not, then let's thank the speaker for a very interesting and a very solid presentation. Thank you very much. You can then switch off your screen sharing. Yeah. Okay, so let's see what we have next. Number 9, доповідь 9, SPR effect in thin films of high conductive metals. Є в нас цей доповідач. Доповідач. А ви є, да? Це ви, так? Так. Ага. Починайте. Ви англійською будете чи українською? Солов'їною. Добре. Тоді, будь ласка, вмикайте вашу презентацію. Тільки зробіть її повноекранною. Будь ласка. Видно є? Я ж кажу, видно, але, будь ласка, зробіть її повноекранною. Ну, от F5 там. А я вже натиснув, в мене воно переключилося, а у вас вже відображається чи ні? В нас відображається не повноекранний режим. Просто, можливо, розумієте, це інше вікно. Коли ви робите F5, то в комп'ютері, в системі з'являється нове вікно, і ви, можливо, робите трансляцію не цього вікна, а попереднього вікна PowerPoint. От. Тому, можливо, треба спочатку зробити повноекранну презентацію, ну так як колега пояснював на самому початку. Спочатку зробити F5, а потім зробити скріншерінг і вибрати от саме оцей от повноекранний формат. І коли ви робите презентацію екрану, то воно повинно вас спитати, там у вас вибір повинен бути, яке саме вікно. Оце те, що я мав на увазі. Чудово, починайте, ми вас з задоволенням слухаємо і дивимося. Так, на перший слайд. Стоп, зникло чомусь. Було чудово, гарно, але раптом раз і зникло. Зараз ще раз тоді. Так, а ну тепер погортайте слайди. Так, є, але погортайте вперед-назад, будь ласка. Ні, не працює.
Да, отут проблема. Давайте Тобто при перегортанні зникає. Перший слайд показує, а потім, очевидно, коли ви намагаєтесь наступний, то чомусь збиває презентацію, зупиняється трансляція. Ну добре, вже давайте як є, тільки там уже тоді спробуйте збільшити максимально в цьому Дивіться, PowerPoint. у мене теж така ситуація була. То ви коли демонстрацію натискаєте на в PowerPoint демонстрацію, там є меню таке невеличке, можна там 3 крапочки натиснути, і там буде показати панель завдань. І ви через панель завдань заходите, відкриваєте Zoom і тоді транслюєте. А вам потім треба повернутися в цю трансляцію і вже там листати ваші трансляції в демонстраційному режимі. Ви не будете бачити екран, не будете бачити нічого, тільки свою презентацію. Добре, давайте тоді Там зараз. меню 3 крапки в самій демонстрації, там є таке меню, 3 крапочки, натискаєте там показати екран, показати панель інструментів, і тоді вибираєте Zoom і можна поширити. Ну що, не виходить? Не бачу цього меню з 3 крапками. Коли ви нажимаєте демонстрацію, так, у вас на повний екран ваше PowerPoint, там знизу зліва, воно не дуже видно, там декілька інструментів. І останній інструмент, такі 3 крапочки. Зараз я просто зробив демонстрацію, бо я не бачу, що воно вантажить чи не вантажить взагалі презентацію. Ну, ми теж бачимо просто, що ви дійсно ведете презентацію, але чорний екран транслюєте. От. Можете поширити не вікно, а весь екран, якщо там є така можливість. Намагався, зараз ще раз так спробуємо. Скажете, якщо щось зміниться на екрані. Так, ми слідкуємо, ну поки що, на жаль, немає гарних новин. Весь екран зараз і повинна бути презентація на всьому екрані. Ні, на жаль, не видно. Чорний екран, тобто сама картинка не транслюється. Ви ведете дійсно презентацію екрану, але він пустий. От. Щось дивні дуже технічні причини. Можливо, тоді зараз хтось наступний почне доповідь. Ну, я, звичайно, я можу спитати, якщо хтось є із тих доповідачів, які хочуть доповідати, чи може підключилися
пізніше, а вже пропущених ні, то, будь ласка, задекларуйте таке ваше бажання. Але мені здається, що немає. Бачите, ніхто не викликається, не згоджується. Ну, давайте так, у вас же ж, в принципі, виходило просто тоді через PowerPoint, так? Ну, давайте спробуйте вже повторіть те, що ви з самого початку зробили. Ну, єдине, що вже в цьому PowerPoint максимально збільшить. От. Щоб ми бачили. Зараз просто транслюю PowerPoint. В мене відображує, що показує. Ні, ми його не бачимо. Ми бачимо букву А велику. Так. Ну, ні, буква А це просто сам Google Meet показує, що там, ім'я учасника, перша літера ім'я учасника, але це, звичайно, не те, що нам потрібно. Тобто, на жаль, у вас дійсно... Все. От зараз, ну все, от так от добре, до речі, давайте вже так. Воно непогано, Добре. максимально збільшено. От зараз, да, починайте. Отже, слухаємо вас. Я представляю роботу спектрального ППР-ефекту на тонких металевих високопровідних плівках з використанням ППР-біосенсорів в хроматичному режимі. Метод поверхневого плазмон-поліуретанного резонансу широко розповсюджений для реєстрації взаємодії біомолекул на поверхні тонкої металевої плівки. До теперішнього часу на основі цього методу створена величезна кількість пристроїв для реєстрації біомолекул у розчині. Однак і дотепер існує потреба розширення продуктивності зазначених приладів за рахунок створення багатоканальних аналізаторів, здатних реєструвати наявність десятків типів біомолекул в аналізованій суміші. Для сенсорних ППР-систем, як правило, використовуються тонкі плівки золота, для чого розроблена методи поверхневої хімії для контрольованого з'ясування зв'язування специфічних лігандів. Однак ефект ППР у плівках золота реалізується в червоній та інфрачервоній області спектра, і для його реєстрації потрібно застосування спектрометрів. Це значно знижує поле конструкторських рішень. В разі плівок срібла ефект ППР може бути здійснений у більш короткохвильовій області спектра. Для реалізації ППР-сенсора в хроматичному режимі можливо застосування інших металів з високою електропровідністю, наприклад, міді та алюмінію. Тому слід проаналізувати придатність усіх зазначених вище високопровідних металів для реалізації хроматичного ППР-сенсора. На даному слайді представлена оптична схема для реалізації ефекту ППР у геометрії Кречмана, в особливості зауважу саме в хроматичному режимі, тобто у всьому видимому спектрі. Однією з умов реалізації ефекту ППР є умова мінімуму інтенсивності відбитого випромінювання. Умова представлена за формулою 1. Для того, щоб зробити певний аналіз, надалі в роботі є розрахунок спектральних та кутових залежностей коефіцієнта відбиття при збудженні ППР в геометрії Кречмана для скляної призми з показником заломлення 1,61. У плівках усіх зазначених типах металів, щоб визначити ширину області реалізації повноцінного ППР в діапазоні видимих довжин хвиль. Також нам важливо оцінити вплив зовнішнього тонкого діелектричного шару плівки в роботі товщина 5 або 10 нанометрів з показником заломлення 1,48. Цей діелектричний шар буде імітувати поверхню дослідженого якогось біологічного аналіту, нанесеного на поверхню металу. Всі розрахунки проведено за допомогою вільнодоступної програми, створеної на основі формалізму Френеля. Товщини плівок у розрахунках та матеріали. Це 50 нанометрів для золота, 40 нанометрів для срібла, 35 нанометрів для міді та 20 нанометрів для алюмінію. На даному слайді представлені спектральні та кутові залежності золота. У шкалі кутів падіння, тобто на рисунку 3,
Для діапазону довжин хвиль від 500 до 1000 нанометрів, ось на рисунку 2, найменша це 1000 нанометрів, а інші всі з кроком 50 нанометрів висунуті вправо. І з цього графіку видно, що саме ефект ППР реалізується у червоній та інфрачервоній області, ну, згідно з довжин хвиль. Тобто саме резонанси вони більш вузькі до інфрачервоної області. На рисунку 3 показано подібні залежності внутрішнього відбиття світла в межі розподілу скло, золото, вода, розраховані в шкалі довжин хвиль з фіксованими кутами падіння світла. Добре видно, що за кутами 61-62 градуси ми бачимо найкращий резонанс. Є повноцінний глибокий мінімум ППР відбиття, що припадає на червону компоненту білого світла. Однак, починаючи з кутів падіння 65-66 градусів, ми бачимо те, що мінімум він зсувається у збільшення коефіцієнта відбиття, тобто він зменшується. Такі самі розрахунки були зроблені і для срібла, але хочу зазначити те, що срібло ми маємо резонансні криві, які майже не змінюються у всьому видимому діапазоні. Тільки в синій області ми бачимо розширення саме в спектральних залежностях. Ну, і на відміну від золота, повноцінний мінімум відбиття ППР тут спостерігається в діапазоні від 700 до 400 нанометрів, що дає змогу використовувати весь цей діапазон для реєстрації. Мінімум розширюється з укороченням довжини хвилі, проте збільшується кутова чутливість до появи діелектричного шару, який імітує біологічні молекули. Це буде показано трошки далі. Спектральні криви відбиття на рисунку 5 розраховані в шкалі довжин хвиль з зафіксованими кутами падіння світла. У випадку чистого срібла видно, що ці криві мають подібний вигляд і з глибоким мінімумом відбиття для всіх кутів в діапазоні 59-70. Вертикальними колірними смугами вказано положення всіх трьох спектральних компонент RGB. Як випливає з цієї спектральної залежності, в разі чистого срібла для посилення відгуку, якщо брати його у вигляді різниці сигналів двох фіксованих довжин хвиль, взятих з різних боків мінімуму ППР, можна використовувати відгуки за двома довжинами хвиль. Взяти або на синій і зеленій смугах на 67-68 градусів, або на зеленій і червоній смугах за кутів 61-62. Якщо ж використовувати всі три колірні компоненти і вибрати оптичну схему з кутами падіння 61-67 градусів, можна очікувати подвоєння величини реєстрованого ефекту, тобто збільшити відгук тим, що спостерігати зміну в різному діапазоні на різних кутах падіння. Такі самі спектральні залежності були зроблені для біметалічної структури, тобто це срібна плівка товщиною 40 нанометрів та невеликий шар золота 5 нанометрів. Тому що добрим недоліком срібла є його хімічна активність, що змушує закривати поверхню металу, яка контактує з водним середовищем. Саме з цією метою були запропоновані використання тонкого полімерного покриття на сріблі, здатного нейтралізувати його хімічну активність. При цьому полімерне покриття може одночасно виконувати функцію селективного чутливого шару ППР-сенсора. Це якщо сенсор працює саме для аналізу однієї з молекул. Але більш традиційними є, і те, що використовується моделювання в цій роботі, це є напилення саме короткого шару золота, тому що є добре розроблені хімічні методи взаємодії додаткових шарів над золотом. Не взаємодії, а саме напилення.
В порівнянні з отриманих кривих з подібними кривими для чистої плівки срібла можна порівняти, що після нанесення на срібло тонкого надшару золота спектр збудження ППР помітно коротше в короткохвильовій ділянці, зрушуючись від 460 нанометрів до 500. Ну, якщо ми порівняємо, то одразу буде це видно. Ой, цей графік та цей. Також в спектральній залежності показано штриховими кривими лініями плівка товщиною 5 нанометрів та показником заломлення 1,48. Як видно, поява тонкого шару на поверхні призводить до характерного суму ППР кривою в сторону більших кутів, але в зеленій ділянці відбувається подрібнення мінімуму кривої. І в разі подальшого підходу в бік синьої ділянки спектра зриву збудження плазмон поляритрону якраз через повну появу тонкого надшару золота. Криви відбиття розглянуті біметалевої структури представлені в шкалі довжин хвиль з зафіксованими кутами в діапазоні 59-70 градусів, показані на рисунку 7. Вертикальна і червона зелена смуги відповідає ділянкам успішної реєстрації колірних компонент R і G, однак синя область виявляється недоступна. Тобто невеликий прошарок золота, він все ж таки впливає на діапазон використання ППР-сенсора, тобто ми позбавляємося від синьої області. Мідна плівка. На рисунках 8-9 показані кутові залежності внутрішнього відбиття в ділянці збудження ППР. Видно, що ППР добре збуджується лише в червоному діапазоні спектра, як і в разі золота. Мідь і золото мають досить близькі значення оптичних констант у видимому діапазоні. Однак порівняно із золотом, мідь все ж таки має трохи більшу частину діелектричної, трохи більшу реальну частину діелектричної проникності в короткохвильовій ділянці. Проте ця обставина не дає помітної переваги для міді, що видно з спектральної характеристики відбиття на рисунку 9. У зеленій ділянці спектра відбиття практично не залежить від довжини хвилі. Різкі коливання сигналу припадають все на більш довгохвильову, червону і більш близьку інфрачервону область. І в підсумку такі характеристики не дають змоги повноцінно використовувати мідь для реалізації хроматичного режиму ППР-біосенсора. На рисунку 10 та 11 представлення кутові та спектральні залежності алюмінієвої плівки. Через великий показник екстинції оптичного коефіцієнту К в алюмінії електромагнітна хвиля дуже швидко згасає. Тому в геометрії Крейчмана доводиться застосовувати досить тонкі металеві плівки. На рисунку 10 показано кутові залежності ППР для плівки алюмінію товщиною 20 нанометрів. Як видно, крива ППР має виражений вузький мінімум в діапазоні 56-60 градусів. Для короткохвильового діапазону 400-560 нанометрів. Варто зазначити, що зростаюча частина кутової залежності дуже швидко виходить на насичення і максимальне відбиття. Коефіцієнт відбиття не перевищує 0,6-0,7, на відміну від плівок золота, міді та срібла, де ця величина становить 0,8-0,9. Це також є наслідком високого значення К. Однак спектральні залежності відбиття на рисунку 11 в ділянці 400-600 нанометрів не виявляють вираженої уподібності. Лише крива за кута падіння 59 градусів демонструє якусь подібну мінімуму поблизу 430 нанометрів. Таким чином, ППР досить успішно реалізується лише в синій ділянці спектра. Далі ми розглянемо діелектричні шари поверх високопровідних плівок товщиною 10 нанометрів та коефіцієнтом заломлення 1,48. Ми бачимо, що поява тонкої плівки призводить до суву кривої. На даному слайді представлені діелектричні плівки поверх шару золота та срібла. Золото на рисунку 12, срібло на рисунку 13. Ми бачимо сув по куту та зміну коефіцієнта внутрішнього відбиття.
І варто зазначити, ну це стосується і всіх металів надалі, в особливості на кривій 2 на рисунку 12, варто зазначити те, що величина відгуку, тобто зміна величини коефіцієнту внутрішнього відбиття, стрілочка 2, та, наприклад, стрілка 1, ми бачимо, що це по різні боки. І таким чином саме відгук, тобто різниця коефіцієнта від відбиття засталого кута падіння, може бути більша, тим самим ми можемо мати більший відгук. Показані 1 штрих, 2 штрих, 3 штрих. Відповідають з плівкою та без плівки. Така сама ситуація для біметалічної структури, але знову ж таки трошки інший порядок. І для плівки міді та алюмінія. Загалом дати певну характеристику щодо впливу діелектричного шару поверх металічної плівки ми можемо двома способами. Перший спосіб – це зафіксованої довжини хвилі. Ми дивимося на різницю кута, при якому відбувається резонанс, але даний спосіб нам не підходить, тому що ми реалізуємо ППР-ефект в хроматичному режимі. Тобто нам важливо отримувати відгук за різницею коефіцієнта внутрішнього відбиття за сталого кута падіння. Ну, тобто це показано фактично тут стрілками. І для того, щоб підвести до певних підсумків і результатів, була створена таблиця розрахунків, тут так само представлена вже для алюмінію, і таблиця розрахунків відгуків саме за умови сталого кута падіння і зміни інтенсивності. З цього всього випливає певні висновки. З приводу того, що найкраще для всіх підходить для реалізації в хроматичному режимі, це срібло. Друге іде це біметалічна структура, хоча має певні недоліки, тобто ми відмовляємося від певної частини спектра в синій області. І вже потім іде золото, і, як ми бачимо, найгірші показники – це у міді та алюмінія. В таблиці представлено за 3 довжин хвиль, тобто це відображена величина саме цих стрілочок, які були показані на рисунках, тобто різниці без плівки та з плівкою. І тепер перейдемо до висновків. Показано, що найкращим варіантом для реалізації ППР-біосенсорів в хроматичному режимі є срібло. Воно дає змогу з однаковим успіхом отримувати повноцінний ефект ППР в найширшому діапазоні видимих довжин хвиль від 400 до 700 нанометрів. Розрахунки також показали, що срібло є найкращим металом до появи чутливості, з погляду чутливості до появи зовнішнього діелектричного шару, плівки завтовшки 10 нанометрів із показником заломлення 1,48, що імітує адсорбційний шар біомолекул, як зі зміни величини коефіцієнта відбиття, так зафіксованого кута падіння променя, так і зі зміщенням кута ППР мінімуму з зафіксованої довжини хвилі. Для першого випадку важливішого для оцінки хроматичного ППР-сенсора. Другим за функціональністю з розглянутих варіантів є біметалічна структура з тонким надшаром золота, яка хоча і помітно поступається чистому сріблу за широтою діапазону реалізації ППР, проте включає, крім червоної, також повноцінну зелену образ спектра. Перевагою цієї структури є також хімічна стійкість золота до окислення. Третім у цьому списку стоїть чисте золото, яке лише не набагато поступається біметалічній структури. Решта розглянутих металів мають значно менший потенціал, реалізуючи ППР лише в одній певній ділянці спектра. Мідь в червоній, алюміній в синій, і таким чином не можуть претендувати на реалізацію повноцінного хроматичного ППР-сенсора. Отримано докладні кількісні характеристики для всіх розглянутих металів. На основі цих характеристик, а також діапазону реалізації повноцінного ефекту ППР, розглянуті металки в порядку зменшення придатності до використання. Це срібло, потім біметал, срібло в золото, алюміній і нарешті мідь. Проведений спектральний аналіз ефекту ППР з використанням широких діапазонів довжин хвиль і кутів падіння світла показав також можливість
можливість успішної роботи сенсора в квазіхроматичному режимі, коли для високочастотливої реєстрації відгуків можна використовувати лише кілька вибраних довжин хвиль, видимого діапазону, зафіксованого кута падіння, але кілька фіксованих кутів на одній довжині хвилі. Такий підхід може істотно спростити конструкцію хроматичного ППР-сенсора, але варто зазначити, для використання на різних довжинах хвиль це можна зробити або на золоті, або на сріблі. Тому що в алюмінії і мідь ми позбавляємося великої частини спектра, тобто ми можемо отримувати відгук лише на певній довжині хвилі. Дякую за увагу. Так, дякую дуже за цікаву доповідь. Будь ласка, питання. Які є у аудиторії питання? Поки що аудиторія мовчить. Можливо, я хотів сказати, тобто, наскільки я зрозумів, це, так мовити, у вас... Нічого не чути чомусь. Нічого не чути, практично. Звук поганий. Вас не чути. Що я... А тепер трошки краще, але взагалі там, спочатку то взагалі там тільки собі підніс. Інтернет. То я хотів спитати, пане доповідачу, ви мене чуєте добре? Так, чую. Прошу питання. Я так зрозумів, що це підготовча робота, так, більш-менш, але ще самих агентів, біоречовин, біомолекул ви не пробували детектувати. Це вірно? Саме ця робота, яка описана тут на конференції, вона створена для того, щоб комплексно підійти до підходу вибору металу саме в реалізації в хроматичному режимі ППР-сенсора. Але певні експерименти вже є, а саме в газоподібному середовищі. А все одно я хотів спитати, там у вас плівки, я так пам'ятаю, товщиною там декілька десятків нанометрів, вірно? 10 нанометрів. Наприклад, так. А от той шар біомолекул, який ви, наприклад, передбачаєте, що буде детектуватись, він буде який? І от наскільки він змінить діелектричні, взагалі електромагнітні властивості цього металу 10-нанометрового? Насправді, якщо я не знаю, чи зараз поверну презентацію чи ні, насправді більше впливає на ці кутові залежності, це саме товщина цієї плівки, а не оптичний коефіцієнт. Тобто, грубо кажучи, якщо тут промодельовано 48 N дорівнює, то якщо ми будемо змінювати цей оптичний коефіцієнт в межах цього порядку, то графік не набагато зміниться. Тобто відгуки так само зміняться не набагато. Важливіше саме товщина, яка буде. Так, добре, дякую. Так, можливо, з'явилися у аудиторії ще все ж таки питання. Я хотіла запитати, а які біологічні об'єкти ви можете досліджувати таким чином? Насправді, ми досліджуємо саме в газоподібні це метали етанол, ізопропанол, а в світі таким чином, але не в хроматичному режимі, а саме на певній довжині хвилі, напилюється селективно чутливий шар до певних біомолекул, і це можуть бути зараз скажу, поліного кислоти, здається, а в сучасній літературі навіть є про COVID-19, про якісь ракові клітини, але невідомо, наскільки це правда. Тобто майже всі біологічні молекули, якщо зверху буде напилений шар, який селективний саме до цих молекул, тобто буде відбуватися гарна адсорбція саме до цих молекул. Так ви ще повинні досліджувати адсорбцію після всього цього? Наша задача показати саме
можливість отримання відгуку, коли втикається в якийсь аналіт. І величину цього відгуку, що плівка дає результат на те, що в системі з'явилося аналіт. Якась малека. Ясно. Добре, дякую. Чи є ще питання? Ну, добре, тоді, якщо більше немає питань, давайте подякуємо доповідачу за теж дуже таку ґрунтовну, змістовну доповідь і побажаємо дійсно успіхів в розширенні доведенні цього сенсорного оптичного такого елементу дійсно вже до справжніх вимірювань тих там біомолекул. От. Так, дякуємо. Хто у нас є наступний? Хто у нас є наступний? Чи є у нас наступний доповідач? Це буде. Стоп. Так це вже закінчення. Це вже закінчилася наша секція. Тоді я спитаю так: чи є якісь доповідачі з перших, кого може хтось не був присутній? То хтось може підключився з тих доповідей, які були до цього ще не зроблені. Скажіть, будь ласка, а Костянтин може завтра зробити свою доповідь? Ну, я думаю, так. Якщо дійсно така склала. Ми ж розуміємо, що зараз є багато всяких форс-мажорних обставин. Тому, якщо хтось завтра під'єднається, хто не зміг сьогодні, звичайно, ми дамо йому можливість. Завтра починається секція в 12:30. Раніше. Ну що ж, шановні колеги, значить, якщо в нас немає більше доповідачів, я дуже дякую. Я вважаю, що не дивлячись на те, що не всі доповіді були зроблені, тим не менше, ми досить плідно попрацювали. Ті доповіді, які були, вони були досить змістовними, об'ємними, досить цікавими. Значить, тоді я зупиняю запис і закінчую наше сьогоднішнє засідання і до скорої зустрічі завтра. До побачення. Гарного вечора.